майстерські на рингу серед 18-річних юнаків вирують не дитячі. Кілька влучних ударів суперника і в Павла Тулайдана обличчя у крові. Та хоч хлопець і програв, боєм, каже, задоволений. Це тренування, це суперово. Це опит, це все нормально має бути. Так має бути. Противник виявився сильнішим, але бій був суперовий. Нормально виступив. Треба більше старатися, займатися спортом, все буде нормально. Нелегким видався поєдинок і для Ігоря Цимбаляка. Хоч крові тут і менше, потужних ударів вистачає. Допомагає хлопцеві впоратися з суперником його тренер. Лівий діставай раз два тут, нижче бий лівий, бач, почити з ним. Ліву сторону гне голову. Поради тренера допомогли Ігорю здобути перемогу. Після першого раунду він мені підказав зустрічати суперника і продовжувати атаку. Я його послухав, і як видно по бою, мені це вдалося. Тому, звичайно, що я дякую йому за таку корисну пораду. Із Василем Кубасюком Ігор зустрівся вже не вперше. Це третій поєдинок між хлопцями. Переможець каже, останній бій був для нього найважчим. Я зустрічався з ним раніше, якось вже мав до того два боя. І кажу ж, для мене вони здавалися легкі, а от сьогоднішній зовсім інакше. Тут він підтягнув свою дихалку, вміння боксувати, техніку і показав бій. Хороший бій. За то я йому дякую. За першість області борються 63 боксерів у 10 вагових категоріях. Це спортсмени із Дрогобича, Стрия, Червонограда, Жидачева та в основному зі Львова. Хлопці проводять поєдинки з форматом 3 раунди по 3 хвилини, де буде проводитися старшим тренером відбір, скажімо, збірною командою області, яка буде приймати участь на чемпіонаті України, який відбудеться в місті Рівному в кінці травня. Змагання триватимуть 3 дні. 29 квітня відбудуться фінальні поєдинки, де й визначать, хто із боксерів Львівщини найсильніші. Софія Войцехівська, Іван Мазуренко, Правда Спорт, телеканал НТА.